Або шокова терапія, або дефолт. Україна стоїть перед вибором: або затягти паски, або піти по світу з простягнутою рукою, босою та голою. Прем'єр запропонував парламенту пакет антикризових заходів. Наприклад, піднімуть акцизи на цигарки та спиртне. Платити доведеться не лише пересічним українцям. Передусім, розщедритися хочуть змусити олігархів. Саме це ускладнює перспективу затвердження антикризової програми. Із подробицями Ірина Павленок. На межі банкрутства. Без шокової терапії не обійтись, заявляє Яценюк. Розтрачені золотовалютні запаси, зовнішні кредити, які використовували для показної стабільності, неефективне оподаткування, корупція. Результат, за словами прем'єр-міністра, кількасот мільярдів, яких країні не вистачає, щоб триматися на плаву. Діра в бюджеті – 289 мільярдів гривень. Плюс запозичення державних монополій «Нафтогаз України», «Укравтодор», «Укрзалізниця». Загальний обсяг боргу України, каже Яценюк, 800 мільярдів гривень. За таких умов комерційна компанія оголошує себе банкрутом. Україну уряд обіцяє витягти. Якщо, переконує Яценюк, депутати підтримують антикризову терапію. Аплодисментів за рішення, які будуть прийматися, нам буде складно почути. Але іншого варіанту немає. Або ці рішення будуть прийняті, або Україна буде країною-банкрутом і в країні буде оголошений дефолт. Прошу вибачення за всі попередні уряди, за все, що відбувалось протягом 20 років, тому що крок за кроком ми йшли до цього, але процеси ці прискорились в 11 році, коли корупція перейшла в ринг грабежу. Збільшення доходів бюджету, скорочення соціальних програм, урядовці кажуть, доведеться серйозно затягувати паски. Інфляцію прогнозують до 15%. Підвищення соцстандартів не обіцяють. Але знижувати мінімальні пенсії та зарплати міністри не будуть. Прожитковий мінімум залишиться до кінця року 1218 гривень. За газ доведеться платити більше і компаніям, і українцям. Очікується, що росіяни підвищать плату за газ до 500 доларів, і це плата за незалежність, пояснює Яценюк. Пільги на оплату житлово-комунальних послуг, які звикли отримувати українці, переглянуть. В результаті, обіцяє прем'єр, третина українців отримуватимуть субсидії, які зменшать шок від нових тарифів. Обкладати податками відсотки на депозитах простих українців не будуть. Для того, щоб багаті все ж ділилися з бідними, уряд пропонує інше – прогресивну шкалу оподаткування доходів від 15 до 30%. І головне джерело наповнення бюджету – великий бізнес, власниками якого є найбагатші українці. Пропонується удвічі підвищити ренту за користування корисними копалинами, збільшити плату за нафтовий та газовий конденсат. Пропонують переглянути акцизи на цигарки та алкоголь. Традиційно проти цього виступало потужне тютюнове лобі, лякаючи тим, що змушені будуть звільняти працівників. Яценюк називає це спекуляцією, каже, робочі місця скорочувати не буде потреби, а горілка подорожчає хіба на кілька гривень. Скоротять натомість чиновників. На першому етапі 24 тисячі людей, це 10-та частина з усіх, що трудяться нині в держзакладах. Яценюк оголосив також, що половину автопарку держустанов розпродадуть. І Держдачі у Конча-Заспі та Пущі-Водиці теж. Європа, Сполучені Штати та Японія підтримують Україну грошима. Результат можна буде побачити, прогнозує прем'єр, не раніше, ніж за рік. Нам будуть аплодувати наші діти. І в 15-му році і далі Україна вийде з падіння. Промову Яценюка не слухали комуністи і частина регіоналів. КПУ та регіони блокували навіть включення до порядку денного антикризової програми. В отличие от вас, ми до останнього моменту виплачували всі соціальні виплати, делали і нікому нічого не понижали. А ви хочете за счет народу сразу почати себе благосостояние делать. Спасибо. Ви до останнього моменту крали гроші і вбивали Україну. Це до останнього моменту ви робили. Шокову терапію, яку пропонує уряд, депутати ухвалюватимуть після консультацій міністрів з усіма фракціями. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренко. Новини 2+2.